плітку ось заховали наших хлопчиків. Рубашка, штани і шапка. Це осінній сезон, це зимовий. Так, і ось. Ось. Це ми всі будемо тут. Це теж такий варіант ваш. Бачите, зараз його дошиваємо. Ще крім того, що з плащі, робимо теж такий захисний плащ костюм. Буде з капюшоном, і це все навишиться, застрочиться. Тобто декілька варіантів для наших хлопців захисників. Оно мне подходит по темпераменту. Я быстро работаю, это мне подходит. Я начинала вязать, нет, это не для меня оказалось. А вот тут я на своем месте. Это я режу все в лоскутики. Ця сітка називається кікімора. І вона, це я зв'язую, вона не просто так натягується, а на цю, як її, таку як бочка, на таку конструкцію як бочка. Сітки є маленькі. Є великі. Оця сітка 12 метрів, але буде 4 зшити разом і буде 8 на 12. Це невеликий-великий об'єм. Зараз поділяємо сінціпон на матраці, щоб можна було змішати сінціпон з тканиною. Зручно було відпочивати. Також потребують хлопці теплий одяг, який ми шиємо з остатків тканин з фабрик. Це відходи, які ми маємо можливість використовувати. Це шапки, це балаклави різного кольору, за різної потреби. Також ми в'яжемо. Мої дівчата в'яжуть носки, також ми робимо ось такі килими.